З 2002 року у НВК номер 7 почали активно впроваджувати заходи щодо формування здорового способу життя, каже директорка закладу Ольга Горенко. У 2018 році долучилися до проєкту Healthy Schools – трирічної програми для шкіл України. Вона має на меті розвиток трьох напрямків в школі – це здоровий спосіб життя, фізичні активності, це розвиток здорового простору і, власне, зміна харчування, раціональне харчування, здорове харчування. Впродовж навчального року з вересня 2019-го вся шкільна спільнота виконала 2850 активностей. Результат НВК номер 7 у топ-50, потім у десятці фіналістів. Звідти вийшли переможцями і отримують у вересні сертифікат на суму 91 тисяча гривень, які мають витратити на обладнання STEM-лабораторії, каже Ольга Горенко. Хочемо, дуже-дуже-дуже хочемо фото-відеостудію. Тому що, власне, вона є в переліку того обладнання, затвердженого Міністерством освіти і науки України, яке повинно бути у STEM-лабораторії. Програма розрахована на те, щоб покращувати STEM-освіту. Тобто освіту, яка спрямована, власне, на діяльнісний підхід. Коли ми почали рахувати, перераховувати те, що, власне, відбувалося в рамках програми, то ми зрозуміли, що ми підпорядкували їй весь освітній простір школи, починаючи від уроків і закінчуючи зміною харчування. У шкільних челенджах протягом року брав участь учень 11 класу Максим Гудко. Мені найбільше особисто запам'яталась челендж планка, який ми продовжили на карантині, тому що, ну, як підліток, знаєте, хочеться такого виклику, якогось такого змагального руху. Суть була в тому, щоб простояти максимальну кількість часу в планці. Але ми хотіли трошки не зробити просто відео таким нудним. Ми його всіляко розбавляли, додавали всіляких фішечок, приколів, і тому це було класно. Хлопець додає, протягом дня він кілька разів стояв у планці та під час виконання вправ їв, пив, вивчав шкільні предмети та готувався до ЗНО. Його рекорд – 7 хвилин. Загалом у челенджах було задіяно 1230 учнів, 79 педагогів, 850 батьків-школярів та 80 мешканців мікрорайону, розповідає заступник директора з виховної роботи Леся Степасюк. Каже, деякі челенджі були обов'язковими, деякі запозичили в інших учасників. Унікальними активностями нашої школи ми вважаємо, що були забіги за здоровий спосіб життя. В нашій школі є перевернуті дні. Що це означає? Це дні самоврядування, коли до навчального процесу ми залучаємо батьків. І батьки пробують себе в ролі вчителів. Пробують. Це не тільки уроки, такі класичні уроки математики, фізики, мови, але уроки фізкультури, майстер-класи. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.